на него, и более агрессивные бактерии стают хворобою, потому что им надо жива тканина для життя. Естественно, жива тканина у нас получается, рослина страдает. Поэтому должен быть баланс. Если мы что-то вносим, мы должны быть уверены, что мы этим не зашкодим. Как говорила Люцена, все есть яд и все лекарство, вся разница только в дозе. Поэтому контролируем дозы. И ядохимикатов у нас дуже люблять так, чтобы сработала я там двойную норму. Химические компании, когда они указывают нижний порог и верхний порог ядохимиката, нижний порог означает, что нижче этого порога ефективність слаба, не то, що він не працює, слаба ефективність, а вище цього порогу наступає фітотоксичність на рослину. Тобто вже вредно для рослини, вища порога. А у нас виходить тройна, четверна, п'ятірна норма. І в мене в Закарпатті, в теплицях, коли мені сказали, що вони використовують, значить, кажуть, квадрис ми приміняли, я кажу, скажіть мені скільки? 40 грам на сотку. Я пересчитала себе так легенечко на гектар, скільки вийшло. І виходить квадрис, яка дозволена, може, 600 грам на гектар, вони використали 40. Вони вихорили, стало 4 літри на гектар. 40 грам, да, 4 літри на гектар. У нього максимально допустимо, якщо брати на полевих культурах, 600 грам. Тобто, теж норми не треба перевищати, бо цей верхній порог, це означає, що далі плохо рослині вже. Ну и микрофлоры грунта тоже, если мы выкористуем там почвенный гербицид. Поэтому от микрологической карты. Так, я там с временем как занял нормально, а то я поговорить люблю, вы меня обергиваете. Значит, посев. Сеем мы цибулю. Берем, что мы сеем гибридную цибулю на сортову. Да. Так. Можно вопрос по мелиоратам? Вот вы сказали, заделать чизелем. А есть же практика по таломерзам, грунтам? Ну, как раньше? Не буду работать. Вот насколько мерзлоталый пройдет этот мелиорат, он столько будет вам рассолить. А когда вы зарабатываете на глубину, у вас реакция происходит в глубоком слое шаре грунта. Робите на 25 сантиметров, значит у вас будет идти вот эта вот реакция связывания до 25 сантиметров. А мерзлоталый грунт, ну скільки? Ну там 10, 15, 12 сантиметров. Это еще можно сделать, потому что растение, когда начинает расти, вы сделали такую глубину 10 сантиметров, да? Вы поменяли тут pH. Растение росте, росте и попадает в Якщо ми не зем 8 тонн на гектар чи 10, це буде багато. Якщо ми будемо носити... Ну, пілові, так, ти тому вже не культивацію. Ну, так, я ж про що кажу. Ні, така культивацію ви зробите яку? Ну, культивація. Ви по похоті, ви по похоті, внесли гіпсо, гіпс. Ні, гіпсокартон. Чизнення, тоді там... А, тоді ми заділаємо кубоком. З пашки можна нести і гіпс так, от тільки нормою 2 тонни, тому що культивацію можна зробити максимум 10-12 тонн. Ну, так, це більше не зробимо. Тоді можна більше норма гіпса, розумієте? Якщо ви нести гіпу норму 4-8 тонн, то тільки під пашку. Оце і слово перемішаємо. От просто його внести, а потім перепахати. Перепахати і чизелем зробити глибоку таку заділку, смішування, перемішування. Ну чизель так не перемішує. Не перемішає. Не подошву подарує, а щоб перемішати. Ну підірве подошву, перший дренаж буде. Ну у нас, допустим, от фермерському, ми там тут чизелем носимо. То свої гіпси, хорошо, дуже добре робити. Засипали. Так, сеем цибулю, давайте, значит, цибуля, мы должны, во-первых, определиться, цибулю, как мы будем сеять, чи мы будем на гряде ее сеять, чи мы будем ее сеять просто так на цену, ну, рекомендация все-таки поднять на гряду, и тогда будет лучше идти, ну, для растения, это больше такой приемлемый вариант, учитывая то, что бывают вот эти дожди, сливы, почвы у нас все под спашкой, естественно, дренажей немає, то мы себе трошки можем вот застраховать, если мы формируем гряду. Значит, давайте будем формировать гряду. Ну, понятно, что у них всякие грядообразователи. Будущее дело в том, что не у всех такая почва, что можно обоснованно формировать гряду. У нас не получается, потому что мы на этом сеем, потому что весной для этого невозможно. Почва сыра, это просто не просто... Вот пластилин, короче, это не образует, поэтому мы сеем.
Де просто піщані, там ідеально, там вода просто піде. У нас розсипається. Так, воно буде розсипати. У нас даже клубнику сидять. Це чорноземи, так. Хорошо, якщо ми берем, що ми собі меліорацію використовуємо. Ми меліорацію, ми собі почву структурируємо по-другому. То есть, когда у нас глина и вот это вот будет месиво, а когда... Смысл, чтобы не на парку ставить. Это даже иметь в виду, если на ранние овощи, а если цветы, которые под хранение, где кожа сеется, там подойдет. Не, ну то на позднейшее. Ну хорошо, фактически, давайте будем брать, что мы сеем без глины. Ну да. Просто говорят, нужно быть в нашем районе, тут, да, в Курском районе, ми наполягаємо гряду, якщо вона гряда, то вона не осінь. Тому що без строї гряд морозвателю туди не можна зайти. Сирот вже. Либо ж сім без гряди. Ну, бачите, якщо з грядою, то взагалі після спачки вичні операції такі всі. Ну, а в нас у февралі це пиля таке. Вітер пиляк отак мутить. Февраль, март. Значить, сім... Пиляка, це не значить, що у вас почва знизу суха. Повірте. Ну, давайте не зламемося. Тому що 25 сантиметрів, там сливо. Піщадно. Пісок там просто нема, там, звісно. Так, ну, оскільки у нас різне почва, і не везде ми можемо зробити гряду, давайте робимо, значить, без гряди. Сіємо просто так. Сіялка, значить, у нас схема посіва. Ну, зазвичай 8 рядочків. Ну, така традиційна схема. А в марті, в февралі, коли ми сіємо? Спіла почва, заводите і сієте начало. Якщо виходить у вас в кінці февраля, сієте в кінці февраля. То все буде бачити, ви будете бачити, коли почва буде спіла і ви можете сіяти. Тому що якщо буде мокро, ви там сіялку просто будете забивати, і вона не буде висипати сіяна. Буде просто муруватися ззаді ці сушники, будуть забиватися влажною почвою. Тобто по своїй почві ви определяєте. Заходит сеялка, сеет, нормально высыпается, нормально распределяет семена, она сбивает кучу. Значит, какие-то мы посеем 10 гектаров. Да нет, а схема посева? А сколько на гектар семена? 3 дня. На гектар семена? Да, на гектар семена. Обычно 1 миллион, миллион сколько? Миллион, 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 да. Урожай 90-100 тонн, а тут надо сеять 800. Ну, надо, давайте, что дальше? Витя, есть понятие посева? Она считает семена. И ваши штуки поштучно продают. Она ложит поштучно, семена идут поштучно. Они поштучно продают. Зачем вам килограмм, если у вас штука есть? Витя, ну деньги мы должны враховывать, что одна схожесть лабораторная и схожесть полива. Поэтому мы, если хотим, чтобы на остаточную высоту у нас было 800 тысяч, растений, значит, мы должны давать запас и сеять хотя бы миллион. Для того, чтобы це, если это весеннее посеяние. Ой, цибуля на морковку. Ой, я так перескочила на морковку. Значит, мы сеем миллион, и тогда мы будем мать на остаточную густоту гарантированно 800 тысяч. Ну, опять же, смотря какая цибуля. Если ранняя цибуля, то там нормы посеять. Да. Не, если мы на хранение, допустим, сейчас на цибуля на хранение. Есть цибуля, которая сеется, допустим, той же, как там, белый стерлинг, что сеется белый, ну, на раннюю продукцию. Да, тогда получается, что... А вот то, что мы ехали, давай сюда доезжали, мы как заезжали из Котовска отсюда. Там. Ну, то азима. Что-то азима, да? То азима, да? Ой, красиво стоит. Прям такой... Азима цибуля. Ну, зима была такая, что... Ну, красиво стоит. Значит, посеяли мы цибулю. Сеялка обычно у нас с прикатывающими каточками, прикатываем, но мы должны определиться с гербицидом на цибуле. Обязательно нужно сплошный гербицид, того, что сорняки потом нас могут наказать жестоко. Значит, используем что? Стом. Мы мертвыми. Как правильно? Стом. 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 Если брать по действующему веществу, действующая червяна, стенки на 1 гектар 4, ну, в зависимости, 4 опять же, 4 да? литра, это я называю, допустим, ну, вот, наши земли, где мы сеем, то, что я могу. 4 если легкая почва,
Тоді нужно, може, а ви 100 грам даєте? На літр води, оскільки вона? Смотрячи 100 грам. На літр води, ну, гербіциди зазвичай виробляються... На 10 літрів. На 10 літрів. На 100 літрів. 100 грам. Гербіциди. Я вам чого вам сказати, ви мені не даєте. Вони рано. Ми даємо 120 грам. Будемо спойлер, послушаємося. Так, давайте. Я можу, хочу вам розказати, як дають норми хімічні компанії. Угу. Коли вона вам дають норма на гектар гербіцида. Угу. Расчет йде на 500 літрів води. Угу. Оці всі на гербіциди, вважається, що це на 500 літрів води. Тобто на 5 літрів води, якщо ви даєте 4 літра на гектар, на 500 літрів води, і, звісно, на 5 літрів це буде 40 мілілітрів. Розуміли, так? Да? Тобто, коли хімічні компанії подають, що їм потрібно внести на гектар, вони мають на увазі, що гербіцид вноситься з норми виліва 500 літрів. Ну, ми ж даємо на морку 120-150, отак уже даємо. На 5 літрів? Ні, на 10. На 10 літрів? 120-60 мілілітрів. Це 6 літрів на гектар. Ну, крупна продавала. Ну, а менше ми почали давати, тоді... Легка почка пішла. Значить, я Санстом, правда, яка фірма дає? Якщо брати Санстом, то це компанія Басні. Якщо вже ви берете генерічні, то там може бути і Панда, і різні є там названня. Але діло в тому, що потрібно учитувати, я із-за чого спитала, що який гумус, тобто яка почка. Обов'язково кожний почвений гербіцид рахується. Норма почвеного гербіциду обов'язково учитується содержання гумуса. І плотність почви. Це дуже важливо. Ми можемо розказати, от у нас зараз є великий проєкт, ми в Киргизії працюємо, це автомати. І от у нас произошла така ситуація, ми просто навіть не ожидали. Тобто внесли Зінкор, ребята, буквально кілька днів назад, Зінкор на автоматах, розрішений, селективний, внесли по нормі, яка дозволена, і дзвонять мені і кажуть, у нас автомат горить. Потому что не учли, мы норму дали полную, але не учли, як, не горить так, що прямо горить, подгорають листочки, видно, що действие є. Із-за чого? Із-за того, що плотність почви, там pH восьмерка, там вже карбонатні почви, і йде реакція. Тому не треба давати норму вище, треба давати те, що рекомендовано, і учитувати обов'язково, що ваш, у вас за грунт. Скільки там гумуска, скільки там плоду, глиністі розставання, тому що... значить, дали ми стом. Давайте, тому що ми потім задержимо потім вінарне. Так, ми обрізали стом, 4 літра беремо. А провоцирующий полив перед тем желательно делать? Должен быть. Да, обязательно, должен влажный быть. Смотрите, сутки не поливать, действующее вещество стомпа дуже сильно вивитривается. Поэтому мы должны его носить по влажному. У нас верхний слой 2 сантиметра должен быть влажным. Да. Потому что пентавидолин дуже сильно выветривается. Для посилення ефекту рекомендують давати хромазон. Є такі практики, дуже багато фігазвиків використовує. 200 грам до почвеного гербіциду добавляє 200 мл хромазону. Ну це хромазон, хоман, каліф, ще є такі брати. Ну це опять же, хромазон називається. Ну це опять же, практика, тобто немає рекомендації фірм, а є практика вже така, хазяйство. Хломазол. Це діюча речовина. Якщо брати там хоман, допустим, оригінальний препарат, то хоман 200 грам на гектар додається для посилення ефекту. Він має, його можна використовувати вместе з сплошними гербіцидами. Нос 200 грам на гектар для усиления, здається. Так, дальше. Ну, внесення так само. МТЗ-80. І сроки внесення. Ми їх вносимо стом до того, як получається коренця. Як називається? Коленця? Петелька. До того, як петелька, ну, до проростання. Тобто ми повинні там за 2 суток до проростання його внести максимум. Пізніше не можна. Можна одразу.
можно, если там не получается, сразу вы посеяли, пішов дощ, там ще щось якась сироця, то тоді ви повинні внести до того, як у вас з'явилася оце петелька, з'явилася, і ви можете наробити там дуже багато шкоди. Вообще всі гербіциди, навіть якщо ви потім будете використовувати страхові гербіциди, коли йде батіжок, от петелька у нас розрівнялась і такий батіжочок. Сама опасна фаза для лука. Даже разрешенные гербициды могут спалить лук. Поэтому вот этот батяжок, кнутик, ни в коем случае не есть гербицид не носит. На этой фазе. Так, внесли листом, заделали мы его, закрепили в грунте. Значит, далее у нас... Может, туда капель. Ну так, я так говорю, вам треба, давайте тоді так, ми вже далі не пишемо. Ну вже все, ми принцип поняли, так? Принцип поняли. Далі у нас іде кабельна система, розкладуємо, підключення, прокапуємо. Лук у нас буде сходити в залежності від погодних условій. Там може сходити і 2 неділі, може і місяць, може 20 днів сходити. Це залежить від того, що ми там маємо. Який ґрунт, які умови, як ми з коркою боремося. Ну, кабельне рішення, в принципі, проблем немає, з коркою прокапати можна. Ну і так ви поняли, в принципі, як ви составляєте карту. Кожна операція, ви собі записуєте, вплоть до того, що організаційні моменти теж, щоб могли собі спланувати людей. Ну і горюче, і все-все-все, якщо ви там собі розширите технологічну карту. Так. Не знаю, цікаво, не цікаво було, вже цікаво. Ой, спасибо вам, цікаво, чи це не цікаво. Ну, ви пропущалися дуже познавати. Так, питання є. Ну, а якесь оприскування, коли вона вже зійшла, цибуля, чи тоді обробляти? Це зараз ми будемо говорити по цибулі, окремо. Це цибуля, я більше становлюсь навіть не на самій технології самих культур. Я вам зараз буду вас вчити, як візуально розлічати хвороби, як візуально шкідників, як коли треба працювати, по якій хворобі і шкідника, коли треба знімати, бо у нас звичайно кричать всі тріпса, тріпса, нічого не зняти, а просто ми по тріпсу я вам покажу. Работаємо неправильно по тріпсу, і за того ми його не можемо знищити. Там нужно учитывать фази развития вредителя. Поэтому все, це, що касається захисту, я вам буду давати окремо. Так, зараз що у нас? Так, у нас зараз семена. Давайте крутимо семена. У мене маленька п'ява.